Вулиці Шевченка в Івано-Франківську відремонтують. Навіть назвали дату – до Дня Незалежності. Про це заявив голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк. Для цього область виділить 3,5 мільйони гривень, ще стільки ж з міського бюджету. Нагадаємо, почала ремонтувати дорогу на Шевченка майже рік тому. За цей час від Центрального парку культури до вулиці Гординського прокладено каналізацію і газопровід. Закуплено зовнішнє освітлення, проте капітального ремонту так і не зробили. Для того, щоб завершити роботи, починаючи від парку і закінчуючи ділянкою вулиці до вулиці Шевченка, це біля 7 мільйонів ще потрібно додаткового фінансування. Власне, і про це було домовлено, що ми будемо вишукувати свої резерви, половина, 3,5 мільйона, і обласна влада пообіцяла 3,5 мільйона. Те, що Кабінет міністрів виділяв, він же ті гроші не поверне ніколи. Він, якщо виділяє, використовуєте, не використали, все, до побачення. А під минулий рік то була окрема постанова Кабінету міністрів. І зараз другий раз вони говорять, маєте свої кошти, фонди розвитку, будь ласка, використовуйте. Місто має свій, область свій. Ми зараз беремо відповідальність, ділимо пополам.